Новокласські педагогічні працівники вже почали відзначати своє професійне свято. До Дня вчителя були відзначені кращі педагоги традиційною щорічною премією. Вчитель математики Тетяна Ручук, попри свій 30-річний стаж роботи в освітянській галузі, хвилюється перед церемонією нагородження. Розповідає, робота з учнями – це не просто професія для неї, це спосіб життя. Очень люблю школу, очень люблю детей, очень люблю свою работу. Вот, увлекаюсь вот, олимпиадным движением, олимпиадным течением. Очень нравится решать с детьми задачи, очень нравится детей выводить на какой-то высокий творческий путь. Сьогодні Тетяна Ручук отримує з рук начальника управління освіти Ганни Деркач щорічну премію. За час роботи у педагогічній сфері вона підготувала десятки переможців олімпіад. Про вибір професії не жалкує. Я прийшла в перший клас і прийшла, сказала, я хочу бути учителем. И сейчас мне уже, не признаю, сколько лет, но много, я ни разу не пожалела о том, что я работаю учителем. Это трудно объяснить, это, наверное, дано свыше. Цього року преміями міського голови нагороджені 71 педагогічний працівник. В минулому – втричі менше. Обиралися вчителі за декількома номінаціями. Розмір грошової нагороди – від 5 до 10 тисяч гривень. Це дошкільна освіта, номінація позашкільна освіта, загальна середня освіта, управління навчальним закладом, а також це преміювання вчителів, які підготували переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту пошуково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Нині педагогічна громада Миколаєва нараховує майже 10 тисяч. І хоча проблема з кадровим забезпеченням існує, вчителі налаштовані рішуче та продовжують присвячувати своє життя дітям. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.